Інформація станом на 18.00 14 лютого щодо російського вторгнення. Триває 356-та доба українського протистояння російському широкомасштабному вторгненню. Противник, попри значні втрати, поки що не відмовляється від намірів вийти на адміністративні кордони Донецької та Луганської областей. Суттєво продовжує зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій на Куп'янському, Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Шахтарському напрямках. Протягом доби російські окупанти завдали 2 ракетних удари по цивільній інфраструктурі Константинівки та Краматорська на Донеччині. Є поранені серед мирного населення. Пошкоджено палац культури, у якому працює центр видачі гуманітарної допомоги. Також уражено приміщення медичного закладу. Окрім того, ворог загалом здійснив понад 20 обстрілів з РСЗВ, зокрема по цивільних об'єктах міста Херсона, Очакова та Береслава. Ворожі снаряди пошкодили приватні та багатоповерхові будівлі, є поранені. Високою залишається загроза подальших російських авіаційних та ракетних ударів по всій території України. На Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках ознак формування наступальних угрупувань ворога не виявлено. Противник не припиняє мінометних та артилерійських обстрілів позицій наших військ, а також населених пунктів поблизу лінії зіткнення. Ворожих обстрілів зазнали райони населених пунктів Янджулівка Чернігівської області, Вовківка, Волфена та Басівка Сумської області, а також Ветеринарне, Баранівка, Стрілеча, Красне, Тернова, Глибоке, Новомлинськ, Дворічна, Куп'янськ та Рідкодуб на Харківщині. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник обстріляв з танків, мінометів та артилерії понад 15 населених пунктів, включаючи Берестове, Вишневе та Баївку Харківської області, Новоселівське, Піщане, Діброву, Серебрянське лісництво, Білогорівку Луганської області та Федорівку Донецької області. Завдав авіаційних ударів в районах Берестового, Житлівки та Верхньокам'янського. На Бахмутському напрямку мінометних та артилерійських обстрілів зазнали понад 20 населених пунктів. Серед них Білогорівка, Веселе, Бахмут, Іванівське, Часів'яр, Кліщіївка Донецької області. Під авіаційні удари ворога потрапили райони Бахмута, Іванівського та Курдюмівки. На Авдіївському та Шахтарському напрямках під танкові, мінометні та артилерійські обстріли потрапили 22 населені пункти – зокрема, Авдіївка, Водяне, Невельське, Веселе, Красногорівка, Мар'їнка та Нескучне Донецької області. Також ворог завдав авіаційних ударів неподалік Авдіївки та Вугледара. Також окупанти скинули з БПЛА на позиції наших військ у районі Водяного аерозольні гранати нелетальної дії типу К-51. На Запорізькому напрямку вогневого ураження зазнали райони понад 20 населених пунктів. Серед них Ольгівське, Малинівка, Староукраїнка, Гуляйпільське і Степове Запорізької області. Також ворог завдав авіаційних ударів біля Малинівки та Новоданилівки. На Херсонському напрямку від ворожого артилерійського вогню постраждали передмістя та місто Херсон, а також райони понад 25 населених пунктів, включаючи Золоту Балку, Гаврилівку, Береслав, Веселе, Інгулець, Антонівку, Зимівник та Велетенське Херсонської області. З метою компенсування масштабних військових втрат росіян у ході ведення бойових дій на території полігону Кадамовський Російської Федерації в навчальному центрі проводять підготовку орієнтовно до 2 бригад військовослужбовців російських окупаційних військ з числа мобілізованих так званих добровольців. Основна частина російських військовослужбовців проходить 3-тижневий курс підготовки – окремі групи проходять 2-тижневий курс. В результаті відзначається низький рівень готовності до виконання завдань. З початку року на території полігону підготовка рекрутів ПВК «Вагнер» не проводилась. Інструктори навчального центру залучаються до підготовки безпосередньо у районі ведення бойових дій. Авіація Сил оборони України протягом доби завдала 8 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. А підрозділи ракетних військ і артилерії уразили район зосередження живої сили, 3 склади боєприпасів та 2 станції РЕП. Вірте в Збройні Сили України! Разом переможемо! Слава Україні!